О том, что оккупанты фактически уничтожили работу Крымской обсерватории, которая находится в поселке Научный, это Бахчисарайский район. Одна из старейших обсерваторий, ей около 100 лет. Но там началась стройка, которую ведет компания, фирма «Консоль», которая принадлежит так называемому спикеру Госсовета Владимиру Константинову. Он давно пытался застроить тамошние места, поскольку они достаточно живописны. Там хороший такой экологический кусочек, не заселенный людьми, и красивая местность, и недалеко от Симферополя, по большому счету. Но вот пока Крым не был оккупированным, ему это не удавалось, несмотря на то, что он и тогда возглавлял Верховный Совет Автономной Республики Крым. Но вот при оккупантах ему это, видимо, удалось. И вот хочется с вами поговорить о том, к чему может привести застройка жилых кварталов вот, территории обсерватории. Как это может повлиять на ее работу? Ну, шановні колеги, Володимир Костянтинов, він дуже дивна людина, тому що він займався не дуже законним будівництвом ще за часів до того, як Крим був анексований. Він дуже відома людина в Криму. Більше того, він сам народився в селищі Наукове. Саме там, де якого сьогодні він фактично знищує його головну функцію. Если я не ошибаюсь, по-моему, он где-то в Молдавии родился, если не ошибаюсь. Я читав, що він дійсно відтуди. Ну, можливо, я помиляюсь. Але головне не тому, де він народився, а головне, що він робить. Тобто робить він такий самий, що на сьогодні в селищі Наукове дійсно відбувається велике будівництво, яке має на меті там збудувати дуже потужний комплекс. Колись, ну, по-перше, Кримська обсерваторія – це унікальне явище, унікальний об'єкт. Він побудований в 57-60 роках минулого століття. І він дійсно побудований не випадково. Це місце, яке має більше 100 світлих, тобто безхмарних ночей. І це дозволяє вести дуже цікаві, навіть унікальні наукові дослідження астрономічні. І те, що там сьогодні намагаються побудувати якийсь парк розваг, якісь багатоповерхівки, якісь там ще котеджі, які будуть фактично створювати постійно світове забруднення, так званий світовий негативний ефект на обсерваторію. Ну, фактично, це світовий ефект, світове забруднення знищить головну функцію обсерваторії – спостерігати за зоряним небом, проводити дослідження астрономічні. Так що таким чином, я думаю, що на обсерваторії буде крапка поставлена. І вона більше не зможе функціонувати після того. До речі, ця обсерваторія була номінована, наскільки я знаю, до один із видатних пам'ятників ЮНЕСКО, як одна з унікальних обсерваторій світу. Бо вона розташована досить невисоко, там висота близько 500-600 метрів над рівнем моря. Але можливості для дослідження там достатньо унікальні були. Так що шкода, що окупанти забирають, фактично знищують цей об'єкт.